там где. Подивилися, це хорошо. Вже раніше. Угу. А так, мабуть, при... ну, це в цьому році перенесено на нашу. Ні, ну ви ж якби тут хорошо. Можливо, там залишатися вдома, там дотримуватись карантину. Я просто думаю, що люди дотримуватися. Це тут 1000 на сьогодні. Так, дотримуватися. Я тут, власне, я тут пішов.